Вітаю усіх! Мене звати Юрій. Я учасник нового шоу на 1+1 «Міняю чоловіка». Ну, це як «Міняю жінку», тільки з чоловіками. От і зараз я вперше увійду в квартиру моєї нової родини. Так трішечки переживаю, не знаю, що воно там буде, тому, якщо можна, підтримайте мене, будь ласка. О-о-о-о! Нічого себе! Оце ремонтик. Жалко, що передача називається «Міняю чоловіка, не міняю хату». Да, в цьому би ремонті ніхто би мені мозок не виносив би, що. Мене голова болить, бо з труби капає. Треба ремонт зробити, полагодити трубу, не-не-не. Так, що у нас тут? Фотографії. Єсть. Так, це у нас, виходить, папа. Так. А це у нас, виходить, папа з другом, да? Походу, папа з лучшим другом. Так. А де фотка мами? А, он, жінка з дитиною. А, це Богородиця. Нічого себе. Так. Що у нас по статуту? Ладно. Сімейний статут. Сергій і Саша. А що Саша, виходить? Олександра ж, правильно? Печатка, наверное. Так. 8:00 чоловік прокидається і готує сніданок. Ну, наче нормально. 8:30 чоловік прибирає в квартирі. Ну, наче теж нормально. 9:00. Чоловік солодкими поцілунками будить... будить чоловіка. А, тепер понятно, що нема фоток мами. Бо її не існує. Так, да, звісно, оце поїхати на солодкий провулок 69 була погана ідея. Так, ну нафіг, так що? Воу-воу-воу-воу-воу. Тихо, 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 не трогай. Привіт, а ти, мабуть, Юра. Так, да, не трогай мене. Забирайся, що хочеш, тільки мене не чіпай. Да чого ти боїшся, мене чоловік є. Оце мене якраз і турбує, понимаєш? Да ну, не бійся, пристань. Тихо, тихо, тихо. Ну ти ж, ну, как би, ну, ти ж цей, ну. Ну і що? Ну слухай, ти коли на вулиці зустрічаєш баскетболіста, ти ж не боїшся, що він в тебе кине м'ячем? А? Ну я просто перший раз в одній кімнаті з баскетболістом. Та слухай, заспокойся, розслабся, почувай себе як вдома, сідай. А я взагалі-то вдома в одних трусах хожу. Ну так і тут ходи, що тобі заважає? А тебе це не буде заводити, ні? Слухай, Юра, ти себе реально переоцінюєш. Дивлячись на тебе, я знову починаю хотіти жінок. А що зі мною не так, я не зрозумів. Ну розумієш, мені подобається більше, ну спортивні хлопці. Ну а в тебе спортивного, ну тільки кросівки. От я знав, що котлетки жінки мене колись врятують. Слухай, а як вона сліпа готує для тебе котлети, а? В смислі? Ну як вона зряча могла вибрати такого, як ти? Слухай, ну це прямо дуже обідно, тим більше від тебе. Та добре, добре, не ображайся. Розумієш, ти просто такий, ну, на любителя котлет. Слушай, ну хватит же, ти задолбав вже. Все, я жартую, все, друже, не ображайся. Тихо, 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 тихо. Що почув? Я ж тобі сказав, що це не моя тема. Та все, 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 заспокойся, заспокойся. Знаєш, ти якось дуже реагуєш на це все. Насправді, таких як ми, дуже багато, ти просто не помічаєш. А я-то думаю, що це у нас у офісі між айтішниками і директором щось проїсходить. А що, вони дають якісь знаки, переписуються, що там? Та ні, вони просто по дьоснам лупашилися біля кулера. А, блин, нічого. Цікаво. Чуєш? А як у вас взагалі все почалося, а? О, ти знаєш, ми собі купили ковбойські шляпи,
сіли на коней, поїхали в гори. І там у нас було дуже багато випробувань природи. І на фоні всіх цих випробувань розцвітало наше кохання. От. Ха, так це ж сюжет фільму «Горбата гора». Бачиш, а ти казав, це не твоя тема, а фільм бачив. Ну, серйозно, ну що ти? Ну, ну серйозно, насправді було ну, все, як у всіх. У мене була дружина. Вона мені зрадила, я їй помстився. Як? Мужика у неї відбив. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі. Що ти робиш? Бога благодарю, що моя дружина тобі нічого не зробила. Господи, так, давай перейдемо до правила нашого сумісного проживання. Давай. Значить, жити нам з тобою скільки? Тиждень, правильно? Тиждень, правильно. Значить, давай домовимося так. Ти будеш спати на цьому дивані, а я буду спати в готелі. Ну, добре. Все, домовили. Тихо. На цьому і порішали. Все, да. Пока. Да-да, давай. Пані та панове, вечір добрий. Сьогодні Південна Пальміра приймає матч за Суперкуб. Тобі що, футбол подобається? Та я взагалі з дитинства за Динамо вболіваю. А я думав, що ваші вболівають тільки за суддю. Так, давай, менше слів, відкрий мені пиво. Тихо! Вибач. Та все, не парся, та це ж пиво висохне, чого? В смислі? А тобі не буде заважати людина, від якої тхне пивом? Так, запам'ятай. Пиво не тхне, а пахне. От. Боже, ти ідеальна. Ой. Дякую, любий. Тихо. Та ладно, заспокойся, я жартую. Так, давай розглянемо наш графік на тиждень. Давай. Значить, дивись. Вівторок. Ми йдемо на рибалку, так. Вечором кіно, Дедпул. От, середа, на сполювання, шашлички, горілочка там, всі діла. Значить, на вихідних перегляд футболу. Влаштовує? Що ти робиш? Ти що? Візьміть мене з собою, а? В мене взагалі-то чоловік є. Так ви ще й вірні? О, можна я буду третім? Так, чувачок. Ми геї, ми не алкоголіки, нам третій не потрібно. Так, ти це, руки забери, ще раз так зробиш, я тебе вдарю, ти мене поняв? Бий, бо якщо б'єш, значить любиш. Так, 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 заспокойся. Юра, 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 Юрчику, Юрчику. Добрий день. Юрчик, Юрчик, може тебе на хвилинку, на хвилинку. Слухай, там цей Саша. Саша, ну, його Саша, ну що? Так от, спочатку він прибрався в квартирі. Я здивувалася. Потім він зробив мені манікюр, я почала підозрювати. А потім він зробив манікюр собі. І я зрозуміла, тебе треба рятувати, Юрчик. Ой-ой-ой, це що ж виходить? Це, виходить, так попав. Так, так попав. Я вибачаюся. А де Саша? В квартирі прикутий. Що? Ну, в смислі, до дзеркала прикутий. Я пішла, він навіть не помітив. А, ну, пізнаю Сашу. Ну, ви проходьте, проходьте, що ви там стали? Да, сідайте. Сідайте. Може, щось бажаєте? Бажаю, щоб ти не бажав мого чоловіка. Господи. Ой, я не знаю, це, мабуть, буде дуже важко, але я спробую. Мужчина, чи як ви там, чи хто ви там, не знаю. Можете залишити нас з Юрчиком на одинці? Я вас дуже сильно прошу. Юрчика, може, відмінимо, а все це. В смислі? Ну, так ти ж сама хотіла попасти на 1+1. Щоб якби утереть нос Ленки, яка грала трупака в сімейних мелодрамах. Юрчику, я просто за тебе хвилююся. Дуже хвилююся. От скажи чесно, він з тебе знущається, а? Знущається. Ні. Ми тут сидимо, дивимося футбол, п'ємо пиво з рибкою, завтра шашлички. Звісно, знущається. Але я терплю, мене получається, терплю. О, Юрчик, після того, як ти побоявся хом'ячка поховати, я вже не думала, що ти в мене такий сміливий. Бачиш, коли втрачаєш, починаєш цінувати. Ой, Юрчику, не кажи, так я не хочу тебе втрачати, Юрчику. Все,
Що? Тобі треба бігти. Чого? Ну, тому що він щось починає підозрювати вже. Що? Значить, коротше, слухай мене внимательно. Якщо я прийду додому і одягну той шарфік, який твоя мама подарувала тобі на день народження, знай, що я вже не той Юрчик, якого ти так любила. Ні, все. Не, піднімай. Я сама. Біжи. Треба швидше, біжи. Все. Тримайся. Біжи, не озирайся. Заради нашого кохання буду триматися. Тримайся. Давай, давай. Що? Прежне? Нормально все. Mm-hmm. А де пиво? Так я його в холодильник поставив, ну щоб не грілося. А що ти со мною делаєш, чертяха, а? Що ти робиш, а? Мої вітання! Я працюю у відділенні поштової служби. Я вам так скажу, що ми можемо відправляти посилки, можемо доставляти. Зазвичай разом з посилкою ми доставляємо задоволення. Але бувають і такі історії, коли ми доставляємо задоволення тим, що відправляємо посилку. Стоїть, значить, цей дід, відкриває цю коробку. Я кажу, діду, нормально все з посилкою? А він на мене поняв, ноль реакції, щось там коперсається далі. Я кажу, діду, все в порядку з посилкою. А він що звідти поняв, дістав, вухо впхав. Я кажу, діду, за посилку платити будеш? О, тепер чую. Прикинь, слуховий апарат йому надіслали, виявляєш? Так, що це історія. Я ще не кошмар. Зі святом. Коля, з яким святом? Мамо, тому є лічноє. Я з приводу габаритної посилки в 100 кілограм. А, так. Я дзвонив. Сань, ми ж навіть коробку підготували. Так, хвилинку. Коля, може не надо? Надо, мамо, надо. Коля, може то дуже дорого? Лариса Вікторовна, що ви таке кажете? Мені для вас нічого не жалко. Ось, отлично. Сюди можна запакувати. Угу. Так, а де, власне, вантаж ви заносите? А ось сучки стоїть. Да. Коля, може лучше поїздом? Лариса Вікторовна, нема білета. Коля, ну то же саме, що сьогодні посилку, що завтра поїздом. Все одно приїде післязавтра. Неважливо, коли ви приїдете. Важливо, коли ви звідси поїдете, мамо. Ми вже сказали. Почекайте, я вибачаюсь, але ж це неможливо. Ну, якби, ну. Вареники з лівером в 2019 році, оце, я думав, неможливо. А оця жіночка руйнує всі стіни свідомості. Мамо, давайте лізьте коробку. Да? А ти коли вареники з лівером їв, ти ж посміхався. Я ж думала, тобі подобається. А я і коли з вами здоровуюсь, теж посміхаюсь. Бо мене вже нервна. Мене вже тік. Послухайте, розумієте, діло в тому, що ми не надсилаємо живі вантажі, розумієте? Ну, отака не треба мене провоцирувати. Я зараз готовий на багато шорм. Ну залазь себе з того! Почекайте, да послухайте, да, ну то як же ж так? Це ж жива людина, її не можна в коробці. Ну що? Слухайте, я у вас якось тут получав робота-пилососа з Китаю. Так от там і людяності, і щирості, і відвертості, і розуму набагато більше. Мамо, лізьте в коробку! Почекайте, я проти. Це негуманно. Як вас звуть? Саша. Тьоска, слухай мене. Представ собі, вона приїхала на день, а залишилася на два. Вона включила інтер і сховала пультик. Вона сина мого навчила казати «Луронобоїв». Вона на джинсах стрілки нагладила і зашила всі дірки. Так, залазьте! Залазьте, не затримуйте чергу мені туди! Залазьте! Так у вас немає черги! Слухайте, мамо, ви зараз і тут всіх вибісите! Ви ж сказали, що як набриду, то поїду! Я і так два дні терпів! Два дні! Я не хочу лізти в коробку! Ага, то есть як бутилку при сварці лізти, так ви хочете, а в коробку так не хочете! Жіночка, ну залазьте в коробочку! Ну, так. Мені за те, що я вантажив, мовляю, не доплачують! Давайте, залазьте! Так? А мені не доплачують за те, що я сижу з їхньою дитиною, ще й в хаті прибираю! О! А робот-пилосос би такого ніколи би не сказав. Бо в нього і з воспитанням, і з прибиранням проблем нема. Давайте... Ви ще про це пожалкуєте! Давайте. Закриво. Це така людина просто. Боже, що за звук? Господи. Прямо ж
Музика для вуха. Тільки ви це, скотчу не жаліти, щоб вона звідти не прокусила ізнутрі. Все, дякуємо, відправляйте. Чекайте, оформити треба все. Блін, давайте тільки швидше. Прізвище? Колупай. Щось я не знаходжу вас в базі? А, моє прізвище? Також. А, ні, Колупай – то її прізвище. Її і моєї дружини. Прикинь, Колупай. А дружина ще не хотіла при одруженні міняти фамілію. Колупай – це славетне українське прізвище. Колупай. Ото сидіть, мамо, там і славетно колупайте. Колупательниця вона. Я чмир. В смислі? Ну, в смислі, моя фамілія Чмир. А, а чмирі є. Чмирі. Ну, нас чмирі багато. Да, вас прям багато. Так, куди надсилаємо? Обратно в пекло. Точніше? В Бердичів. В Бердичів, так. Саня, ти собі там запиши, тут не 100 кілограм, а 104. Мамо, ви чули? Ви за два дні 4 кілограми нажерли. Так, в яку вартість оцінюєте посилочку? 200 гривень. А чого саме ця сума? Ну тому що в неї в кармані 200 гривень. Ну, дружина дала, бо у мами грошей нема. Посилочку страхувати будемо? Принципіально ні. Ні. Так. І ви хочете одразу заплатити за зворотнє надсилання? Я хочу одразу заплатити, щоб зворотнього надсилання не було. Ага. Да. Ага. Оля! Коля, я все зрозуміла, я так більше не буду. Коля, так же не можна. Я ж бабуся твого сина. Блін, що мене люди, а? Чуєте, а у вас є така клійоночка з попиришками такими? Так. Можете туди закинути? А, ви хочете, щоб вона не забилася при транспортуванні? Ні, я хочу, щоб вона сиділа, клацала і колупала там славетно. Відправляйте! Коля! Коля, я ж мати твоєї дружини! Ха! Дякую, що нагадали. Не треба нічого туди класти. Відправляйте на суху. Все, пока. Чекайте, з вас 840 гривень. Так. Чуєте, мама, стільки грошей? Що ви потім не казали, що від мене гарного слова не дочекаєшся. Дякую. Все, дякую, до побачення. Пока. Дякую, що скористалися нашими послугами. Ви не хвилюйтесь, ми доставимо все вчасно і бережно. Як ви оце останнє сказали? А, кажу, ви не хвилюйтесь, ми доставимо все бережно і дбайливо. Дбайливо? Да. Тобто цю коробку при транспортуванні ніхто не гепне? Та ви що? Ну я. Вона не буде стояти під дощем? Та ні. Її не буде гризти собаки? Вона не впаде на асфальт? Та звісно ні, ну ви що? Так, мамо, вилазьте, нам не підходить ця шарашкіна контора. Підемо на Укрпошту. Вони мені одного разу гирю 16-кілограмову розгепали. Оце я понімаю сервіс. Все, вилазьте. Почекайте, а я мені що я. Що не треба? Не. Все, я все вирішив. Мати моєї дружини гідна, краще. Вилазьте. Вилазьте, сонечко. Куди ви? Куди ви? До нас на ресепшн готелю зазвичай люди приходять у трьох випадках. Щоб забронювати номер, щоб роздрукувати ксерокопію документів та щоб дізнатися, де в нас безкоштовна вбиральня. Але іноді на ресепшені трапляється і таке. Так, алло. Да. Слухайте, та нічого страшного, що у вас в ліжку хлібні крихти. Ви взагалі бачили, у вас там лебіді з рушників, так? Так це ж ми їх годуємо, ну. Ви взагалі повинні сказати спасибі, що ми їх м'ясом не годуємо. Да, до побачення, доброї ночі. Нарешті ми... Все, ми на місці, моя зайка, моя тигриця, моя лосиця. Хто? Це я просто заївся. Давай, сиди. Давай, коханий, зніми з мене це. Зніми, прям тут я більше не можу чекати. А, тоді чекай, я теж. А
А можна я взуття не буду знімати, в мене воно зручне. Вибачте, я зараз. Цей, давайте нам швидше ключ від номеру для молодят, а то я хочу на ній зірвати це плаття і прям її... Чекай, що значить зірвати? А як його потім в прокат здам? Зняти з тебе його обережно, а білизна наша? Наша. Зірвати на тобі білизну! Шановна, я вибачаюся, але у нас всі номери зайняті. Шановні, ми тупих жартів від родичів на весіллі наслухали. Давайте ключ, ми бронювали тиждень того, так, кохай? Шановна, а я не жартую, у нас всі номери зайняті, у нас номер для молодят зайнятий, ось я глянув. Тигрику, зроби щось. Чуєш ти, паспорту? Ключ давай! Чи ти хочеш, щоб я свій подружній обов'язок прямо за стійкою рецепшену виконала? Слухайте, а ви почекайте хвилиночку, я зараз камери на запис увімкну, так? Да? Добре? Але після цього ключі теж не з'являться, якби, щоб ви знали. А, так. Це ти? Що? Ти взагалі знаєш, хто я? Да! Ти взагалі знаєш, що в мене брат? Маминої подруги, Коля! Знає мужика, в якого кум недавно в СБУ працював? Там буквально якихось 10 дзвінків і тебе тут нема, ти поняв? Да, я поняв. Ти поняв? Рішала ти мій, давай дзвони. А я подзвоню. Зараз він подзвонить. Алло. Зараз. Коля, оце, вибач, що так пізно, то саме. У мене просто проблеми шлюбної ночі. Не треба мене підміняти, я цей. Коля, не треба мені твоїх журналів, як ти тебе... Коля, да я знаю ці сайти, Коля, я... Все, Коля, знаєш що, коротше. Коханий, а ти коли бронював номер, тобі що, жодного папірця, там не дали квитанцій, чек якийсь, я не знаю. Ми врятовані. Будь ласка, тримайте. Це офіційний доказ того, що ми тут бронювали номер. Ну, слухайте, те, що ви будете мені вірним, як білий лебідь, і цілуватимете уста мої красні, ще не дає вам право на номер, ну. Це моя весільна обітниця, це. Слухайте, я вам кажу, що ми бронювали тут номер. А знаєте що? Ану, покличте нам сюди того адміністратора. Адміністратор, так? Адміністратор! Давай, ну зараз, добрий вечір, я адміністратор, що трапилось? А що ви так дивуєтесь, 12-та година ночі? Я зараз тут і портьє, і адміністратор, і охорони, щоб ви знали. Коханий, а є ще якісь ідеї? Я ще охорону хотів покликати, але... Все! Пропала наша з тобою шлюбна ніч, як мамині голубці на сонці. Чекай, я думаю, все ще можна врятувати. Та нахрена? Ті голубці вже не вернеш. Ти що, на весіллі не маєш? Та я не про голубці, Саша. Що? Шановний, ну давайте, може, ми з вами якось домовимося. Ну, я. Даємо гроші. Точно, так. О, але. 50 гривень, ну що ви, ну. От жмотяр, а? А жертак ніби 1000 подарував. Бачите, до чого людину довели? Рідного батька жмотярою називає. Ну, перевірте, ми приймали на прізвище Степаненко. Степаненко, да? Ну, все правильно. В номер для молодят заселився вже Степаненко. Ну, в мене все правильно на комп'ютері. От, я Степаненко. От, мій паспорт. Це моє прізвище. І моє. О, ну привіт, Саша. Я бачу, ну ти взагалі не змінився. Досі психуєш, як маленька дівчинка, да? Настя, ти що тут робиш? Ну, конкретно зараз я куштую подарунки від готелю для молодят. Ні, ну я куштую. Закусю одні подарунки іншими. Тигрику, а поясни мені, будь ласка, хто це? Да. Що вона в нашому номері жере наші подарунки? Смачно? Це моя колишня. Ох, оце поворот, а? Да. А я ще хотів змінами помінятися, уявляєте? Чуєш, Настя, ти що тут робиш, я тебе питаю? В мене поміж іншим сьогодні, перша шлюбна ніч. А ти правду кажи, Саша, в тебе ж сьогодні друга перша шлюбна ніч. О, мощно. А це, я так розумію, твоя шлюбка, так? Бау! Ну-ну-ну. Чи це шлюбка? Ну, тому що це ж він на тобі втік з нашого корабля під назвою кохання. Да, Саша? Чекай, давай! Почекай.
Слухай, Ася, давай ми з тобою домовимося. Давай ти нам назад ключ від номера, а я тобі... 50 гривень, Саш. Серйозно? Ти як знаєш? То, що твій батько на наше весілля також 50-ку подарував. У такому ж конверті, Саша. А що ми тебе хакаємо? Тоді мій режим курс був по 8. А це зовсім різні гроші, щоб ти розуміла. Ага, так що мене вони цінували більше. Так, Саш? Саш? Ну ти ж знаєш, ну мені ж не потрібні твої гроші. Ну, ти хочеш ключ, ну візьми його сам просто. От і все, ну просто... Ну, хочеш, ну, візьми. Так, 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 всі заспокоїлись. Я тут портьє, я за ключі відповідаю. Ну, чого ти лізеш, а? Я ключ хотів цей взяти. Господи. Ну, а ти, ну, чого ти не лізеш, Саш? Ну, чого ти не лізеш? Так, спокійно, всі заспокоїлись. Я сама заберу ключ. Давай. Я тобі зараз грудьми руку зламаю. Стала на місці? Саш. Руку зламала. Саш, ну давай. Ну пірни у Чорне море, а? Ну, Саша, ну досить ходить по Азовському, Саша, ну тут же... А я, до речі, давно на морі не відпочивав. Чуши, слухай, може, та ми вон нафіг той отель, а? Пихли додому. Ти прикол з мене тянеш? А нічого ж там всі твої родичі зморщено сплять? Там же краще, не знаю, під кущем десь. Слухай, чи... Що так? По-братськи, так, по-мужськи, ну, може у вас тут десь в отелі є та затишна кімнатка, а? Ну, щоб ми там, як би... Ну, у нас є одна кімната для прибиральниці, але там тряпки, відра, швабри, ну... Швабри? Ну ви що, їм не можна до швабр? Він же одну із них з оцією переплутає і все. Так що, я не збираюся це вислуховувати! Іра, почекай, чекай, слухай, так ти ж там, всю ніч тут, правильно? Ну? Значить, хата-то в тебе, значить, вільна, якби, ну, поняв? Ну? Слухай, може, давай домовимося, а? Ну, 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 шо ти, ну, ну, чо, ну, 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 ну. Значить, дивися, вулиця Житомирська, 102, квартира 44, однокімнатна. Хоч якийсь варіант, мерші! Давай, чекай, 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 а це знаєте що? А це візьміть оцій одинокій дамі в номер принесете відро морозива. І ще мелодраму і принесіть. Мелодраму. Щоб у вас по дорозі ключ від домофону розмагнітився. Слухайте, а нічого страшного, що я їм не сказав, що з дідом живу, а? А ви кажете, ви давно на морі не були? На, давненько. Так, може, пірнемо у моєму номері? А? Ну, ну так, може. А я ще не хотів в клуб йти, а тут така бомба-ракета. Бачите, що урвав собі? Послухай, як там тебе? Денис, Денис. Ну, звісно ж, Денис. А може до мене на каву? Поп'ємо каву і я додому піду? Ну, звісно ж. Але тільки кава. Ну, добре. Бо я дуже серйозна дівчина. Нарешті, нарешті я дочекався цього моменту. Як тобі у мене в гостях? Дуже гарно, такий ремонт крутий в тебе. Ну, що ти робиш? Я взагалі-то дуже серйозна дівчина. Так, так, я знаю. До п'ятої ранку в клубі залишаються тільки найсерйозніші дівчатка. Почекай, почекай. А ти на мені одружишся? Пуй, ну... Звичайно, одружуся. Ми ж годину як знайомі. Просто я тобі зараз дуже вірю. Я зараз сам собі вірю. Почекай, почекай. А якщо ми з тобою одружимося, то давай одразу зробимо дитину. Ну, я зараз цим і хотів зайнятися. Тим більше, що аптеки були закриті. Почекай, я хочу взагалі-то дівчинку. Та як скажеш, іди сюди. Почекай, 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 почекай. Треба подивитися в календарі по даті зачаття, хто там у нас буде. Так, яке сьогодні в нас число? Ага, так.
Якщо сьогодні, то хлопчик. Якщо завтра, то дівчинка. Да. Ми все переносимо на завтра. Чекай, як це на завтра? Так, стій! Я що, дарма тебе в клубі від армян відбив? А? Що це таке? Ні, я хочу хлопчика. Ну, ти зрозумій, першою має бути дівчинка. Будь ласка, ну давай буде хлопчика. Я буду піклуватися про нього. Краще, ніж Порошенка про Рошен. Ну, давай. Ну, добре, добре, добре. Боїтеся ти. Почекай. Що таке? А як ми його назвемо? Йоба-боба. Ні, це погане ім'я. Та я зараз не про ім'я. Ну, у нас буде 9 місяців, щоб придумати щось. Ти зрозумій, коли дівчина в положенні, вона не зовсім адекватна. От мені подобається ім'я Кирил. Мені теж. Кирил – це взагалі моє улюблене ім'я. Я навіть інколи мати зву Кирил. А чому воно тобі так подобається? Ну, тому що багато відомих людей звати Кирил. Так, наприклад? Ну, цей Кирил з Іванушек. Кирил – письменник Гоголь цей. Гоголя ніби Микола звати. Ну, при хрещенні йому дали ім'я Кирил. Ну, це малозвісний факт, але все, коротше, Кирил. Почекай. Що таке? А як тобі Артур чи Владислав? Ні! Я як чоловік наполягаю на тому, що Кирил і тільки Кирил, все. Слухай, ти в мене такий рішучий і мужній. Я надіюся, ці якості обов'язково передадуться нашому синові. Ага. Почекай. Ну що? Треба сина в садик влаштувати. Точно. В садик? Ага. Ти серйозна зараз? Чи жарти в тебе такі? Ти зрозумій. Черга в садик – це тобі не жарти. Зараз легше в сотню Форбс потрапити, чим дитину в садик запхати. У мене он племінниця дочекалася черги в садик, коли пішла аж 7 клас. Якщо тобі плювати на Кирюшу, то ти так кажи. Ну добре, добре. Є в мене там деякі зв'язочки. Ти зрозумій. Кожної хвилини в нашому мікрорайоні зникає по 2 місця в садочку. О! Вже одне. Ти що, хочеш, щоб я зараз подзвонив? Зараз 5 ранку. А ти хочеш, щоб наш Кирюша, наш малюк ріс на вулиці, так? Так 5 ранку зараз ти... Добре, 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 добре. Де мій телефон? Алло! Сергій Степанович, доброї ночі, це Денис. Ні, не тварюка. Денис, я вам встановлював відеоспостереження в кабінет. Так, скажіть, будь ласка, можна влаштувати сина в садочок? Записуйте. Карпенко Кирило Денисович. Ага. 2019 року народження. Який зараз місяць? Серпень. Десь приблизно травень місяць. Угу. Дякую, дуже... Угу. Ну, що він сказав? Він сказав, що дуже пізно. Я так і знала, ми запізнилися із садиком. Ні, з садиком все в порядку. Пізно, в смислі, ніч. А, слава угу. Богу. А, ще запропонував онуків влаштувати. Ну, на що? Ви ж не психи. Онуків. Все, дитина в садочку нам ніхто не заважає. Почекай. А от прийде син садочку і куди піде? На дитячий майданчик піде. Що? Побудувати майданчик? Який майданчик? Треба сина в школу влаштувати. Яку школу? 72-го. З поглибленим вивченням англійської мови. Yes, of course. Зараз. Алло,
Сергій Степанович, це Денис, ну, який тварюка, так. Чуєте, а можна якось влаштувати дитину в школу ще? Так, це той же, що і в садочок. Угу. Дякую. Куди пішов? Обов'язково сходжу, так. Все, до поба... Зараз. Куди ти дзвониш? Щоб перестрахуватись і все вирішити зараз. Алло, це івент-агентство «Олексій Мікрофон»? Нам потрібен ведучий на випускний. Коли? Через 16 років. Добре, тоді на 17-ту годину ми його очікуємо, так? Дякую. Ну все, дитина в садочку, в школі з випускним. Ну іди сюди, іди моя. Я ще що? Хочу Києво-Могилянську академію. Вуз, добре, вуз. Алло, Сергій Степанович, це тварюка. Я вже так у вас записаний, да? Я вже повернувся звідти. То... А можна Кирила нашого в Києво-Могилянку влаштувати? Вельми дякую. Обов'язково ще раз сходжу туди, да. Все, дякую. Котику, ти в мене найкращий. Тепер я готова на все. Ну тоді пішли. Почекай. А якщо в нас буде двойня? А? Не буде в нас двойні. Звідки ти знаєш? Тому що я вже все. В смислі все? І сексом все. На сьогодні? Назавжди. Ну що ж, дівчата, тільки що ви мали можливість на власні очі побачити все і законспектувати. Що секс на першому побаченні може бути тільки при таких умовах і ніяких інших. Все зрозуміло. Ну а на наступному занятті я навчу вас, як заставити чоловіка полюбити вашу маму. Є питання? Так, да, є питання. Будь ласка, по черзі. Один-один. Весілля. Це дійсно чудова подія, яку зазвичай яскраво святкують. Проте я не розумію, чому всі нехтують святкуванням розлучення. Ви кажете, не весело? А я вам скажу, що все залежить від того, як на це подивитися і наскільки професійно цю подію провести. За останнє не переймайтесь, бо урочисте розлучення – то мій хліб. Тому не соромтесь, беріть візитки. В грудні є ще вільні дати. Добрий день! Я радий вас вітати на найзначимішій події, яка може статися між двома людьми. Події, про яку мріє багато хто, але бояться сказати і тому терплять один одного роками. Та що тут говорити? Я вже сам у себе вів тричі такий урочистий захід. Так що ласкаво просимо на церемонію розпаду осередка суспільства на дві окремі особи! Друзі, простіше кажучи, розлучення. І сьогодні урочисто покидають корабель любові Андрій та Оксана. Ваші оплески нашим пенсіонерам в раку. Прошу, сідайте. І для першого привітального тосту я хочу запросити організатора цього заходу, тещу Антоніну Васильівну. Прошу. Давай. Ваші. Боже, діти мої, я так за тебе рада, Оксаночка, так рада. Нарешті це сталося. Ой, Андрюша, ти ж крав у моєї донечки, у моєї квіточки найкращі роки життя. А? І мені дуже тебе шкода, адже ти в житті не знайдеш таку ж красуню, як моя Оксаночка, таку дружину. Я від щирого серця тобі, Андрюша, знаєш, що бажаю? Знайти такого
міцного, п'ючого мужика. Щоб він там глупцював тебе, виносив побутову техніку з хати, і щоб у тебе там все повідсихало. Так. Антоніна Васильівна, ви могли б хоча б якийсь оригінальний тост придумати? Щоб ти здох, тварюка! Дякую, мама, дякую. Антоніна Васильівна, які красиві слова. Такі слова може сказати тільки любляча мати. І щоб дати привід випити стороні жениха, я запрошую до тоста батька Андрія Олександра Степановича. Прошу, прошу. Давай, давай, батько. Андрюша, дорогий... Мікрофон, так, кажіть. Андрюша, дорогий мій синок, сьогодні, в цей щасливий день, я радий, що ти зробив то, про що мріяв завжди я. Але на твою мамку записаний гараж і дача. Сьогодні щастя твоє, день такий красивий. І мені трошечки досталося твого щастя, бо вчора твою мамку покусали собаки. Андрюшка, я тобі як батя кажу, понімаєш? Батя погано не посоветуй. Ніколи не одружуйся. Ніколи. Всігда обіщай. Да. І тоді всі тілки будуть твої. Я поняв, батя, я поняв. Все, за то, давай. Дорогі друзі, давай. І зараз ми переходимо до найголовнішого конкурсу на розлученні. Це розподіл майна, що залишилося. Ваші оплески. Дорогі друзі, і в нас залишилася ігрова відеоприставка. Закрутки, восьмирічний син Артем та борг сусідам 870 гривень. І першим, за традицією, обирає той, хто володіє бойовим мистецтвом прокляття. Прошу, Оксана! Ну, я як справжня мати, в першу чергу повинна думати, щоб моєї дитини було все якнайкраще. Тому я вибираю відеоприставку. Друзі, відмінний вибір. І як приємно, що мати у будь-якій ситуації в першу чергу думає про свою дитину. Андрій, ваш хід. Синок, дивись. Ти, у тебе є ножки, правда? Ти до мене завжди можеш прийти. А в закруток ножок немає, тому я вибираю закрутки. Друзі, жорст стоко, але чесно. Увага, момент істини. І на кону в нас восьмирічний син Артем та борг сусідам. Що візьме верх? Порядність перед сусідами або материнський інстинкт? Ваш хід, прошу, Оксана. Я вибираю борг сусідам. Чудовий вибір, чудовий. Ах, ти ж падлюка! Ти подивись, батя, як вона все прорахувала. Це ж синок з'їсть всі закрутки і побіжить до неї гратися приставкою. Ах, ти ж... Зупиніться, Андрій, зупиніться! Питися не можна. Заспокойтесь, друзі, не поспішайте. І щоб не стримувати агресивну енергію, я пропоную зараз Оксані зателефонувати коханці Андрія і як слід їй напхати. Тому що завтра це вже не матиме ніякого сенсу. Оксана, прошу. Так хвилююсь. Гудки йдуть. Ну, привіт, давалка. Ну що, радій? Цей кабель тепер до тебе приїжджає. Жити? Да. Що? Він же тобі не потрібен, да? Поки він тут сидить, ти кой собі іншого знайшла, ти. Лярвисько ти, а? Курва ти плоскозада. Поняла, хто ти є? Андрій та Оксана.
зафіксуйте ці приємні миті, бо в такому складі ви вже більше ніколи не зберетесь. І зараз я хочу передати мікрофон для наступного тосту. І скаже його брат Оксани Володимир. До речі, у нього на сьогодні є дуже гарний подарунок. Володимир, прошу. Я без мікрофона. Андрюха, братан, ти прожив з нами 12 років. Мені дуже шкода, що ти йдеш, бо я так звик до твоїх тапочок, братан. До речі, я знайшов саме тих голубів. Саме тих голубів, що ви запускали в день вашого весілля. І повідкручував їм бошки. Чудовий подарунок. У мене з фантазією все погано, але з пам'яттю у мене все хорошо. Тому я скажу вам ті слова, що казав в день вашого весілля. Шановні Андрій та Оксана, сьогодні ви створили новий союз, нову державу, яка буде рухатися в західному напрямку. Ваша сім'я – це наша Україна. Тому за вас, за Віктора Андрійовича Ющенка, разом нас багато. Нас це подолати! Вірко! Друзі, відмінний тост, який дуже гарно підкреслює початок будь-якого кінця. Боба. Володимир, Боба. Прошу, сідайте до своїх. Сідайте. Друзі, але час швидкоплинний. Ще пару митей і Андрію про Оксану нагадуватимуть тільки аліменти. Ну що ж, захід подружнього життя вже торкнувся обрію. І зараз, за традицією, ми закінчимо тим, що все розпочалося. Я прошу, занесіть сюди весільний коровай. Андрій, Оксана, ці без п'яти хвилин щасливі люди. Я нагадую, що ви повинні його склеїти скотчем та повернути батькам. Давайте. Під ваші оплески. Підтримайте. Давай. Ну щось зроби хоча б раз в житті. Ти можеш під руки не говорити? Ну давай, клещ. Ти можеш заткнутися чи ні? Господи, нічого не можеш зробити. Тому ти ставиш би ціле життя, 12 років. Що я можу робити? Це не жить, синок. Це ти бачиш, що твориться, батько? Тата свого трохи прикрий. Ти сама рот закрий, і маму свою закрий, і родину свою всю закрий. Ясно? Не будь такий мудрий, дуже, знаєш що? Наче би говорили, краще би жили. Давай, ріж. Я знаю, коли різати. Мені не треба казати, коли різати. Тримай, бери. Будь ласка. Батькам поверніть корова. Що йому зра? На. Свиням даси всього. Я прошу ваші руки. Із цієї миті Андрій та Оксана, ви можете офіційно сидіти на сайті знайомств під своїми іменами. Я вас вітаю. А, батя, все, свобода! Друзі, ну що ж, 12-річна війна закінчена. І пам'ятайте, що після розлучення у шлюбній ночі можуть взяти участь 4 людини, а не 2, як на весіллі! Все, нормально. Короче, хрен з ним, з гаражом, давай візитку. Я вільний 19 грудня або 30-го, там, зробити собі подарунок на Святого Миколая. Дорогі друзі, я запрошую всіх на танцпол. У нас починаються танці! І я нагадую, що головне правило танців на розлученні – битися локтями, колінами та видряпувати один одному очі не можна! До побачення! Дорогих розлучень! І музика! Давайте, я не бачу ваших рук! Ой, як гарно! Якщо у світі існує справедливість, то колись ця ситуація повинна стати реальністю. Уявіть,
начальник ЖЕКу впав у незакритий каналізаційний люк. Сійте, сійте, сійте! Ну ви вже четверту годину плюєте! Ви ще не замучились? Ай! Ай! Слухай, може дійсно вже досить, а то в мене вже й слини нема, просто стою і звук імітую. Що значить досить? Ти знаєш, мене вчора начальник з роботи звільнив. А потім машину вкрали. І дружина від мене пішла і залишила записку, що вона з моїм начальником на нашій машині втекла в Іспанію. А тут, опа, подарунок долі. Начальник ЖЕКу впав у каналізаційний люк. Розумієш? Все ж таки є баланс всесвіті, а? Я не хотів. Та нічого, все нормально, все нормально. Ну, мужики, ну все, ну, витягуйте мене. Ну, ви ж обіцяли. А ти обіцяв в нашому дворі до зими ями залатати, а? Так що сиди тут до зими. Як ви там кажете? Вибачте за тимчасові незручності. Ну, мужики, ну станьте на моє місце. По коліну в лайно. Дякую. Та ні, я не про це. Будь-хто міг впасти в каналізаційний люк. Та якби на люках були кришки, ніхто б туди не падав. Куди ти їх діваєш? Я ж вам казав, кришки крадуть бомжі. Так ти ж їм за це і платиш, всі про це знають. Ви не розумієте, це програма боротьби з безробіттям. Ні, ти поняв, ти поняв. Падло, а? Падло. Воно нам ще бреше, а? Дивись ти. Що? Дивись ти. Це, чуєш, може ми давай дійсно його дістанемо, а? Дістанемо? Ну. А за що ми його дістанемо? Те, що у нас в під'їзді люди руки опустили, вже в ліфті туалетний папір повісили, да? Ну так там вже і дірка є. Ай, ай, ай. Закрий рот. Та я... От із-за таких, як він, скоро напишу книжку. 100 способів помитися в тазику. Ай! Дістав. Ну що б там з ним робити? А давай його цементом засипемо, а? І що? Ну засипемо цементом. Так. А коли трубу прорве? А трубу прорве. Цемент застиг, да? І все. І ми поставимо табличку. Прийом скарг від населення. От то люди відіруться. Та слухай, чуєш, але... А може він не такий вже й поганий, а? Правильно, правильно. Ви ж згадайте, скільки я вам всього доброго зробив. Я за цементом. Давай швидше, поки в мене слина є. Гайда! Ай, хлопці, стій. Що ти хочеш? Стій. В мене для тебе є пропозиція. Ну. Якщо ти мене дістанеш, так. Я зроблю тебе одним із нас. Ти розумієш, я просто це, я просто жінок люблю. Та ні, я не про це. Тьфу, ні, звичайно, ти будеш прийнятий. Що? У братство гарячої води. Тільки уяви, тепла водичка кожен день. Що собі, це що, в мене в будинку буде гаряча вода? Та, звісно, що ні, яке в будинку, ні. Тільки в тебе в квартирі. Це ж елітний клуб. Ну, давай, погоджуйся. Погоджуйся на водичку. Погоджуйся, тепла водичка. Ти уявляєш? Які в нас люди співчутливі, а? Шо? Я як тільки сказав, що начальник ЖЕКу впав у каналізаційний люк, так мені показали, де купити цемент, який краще купити, як це все замішати. Останні гроші віддали. Ось це. Шо? Одна бабка дала. Сказала, збирала на пам'ятник для діда. Так що давай, давай, засипаємо його, люди на нас сподіваються, люди в нас вірять. Чекай, ану стій, чекай, назад. Стій. Ми не можемо так зробити. Ну це якось, ну негуманно, ну не по-православному. Згоден? Да. Давай по-православному. Давай. Дістанемо його. Да. Ура! І на хрест. О. Давай. Ні, стій, я...
Ні! Я не дозволю тобі цього зробити, все! Ах ти ж, криса, продаж. Ти починаєш? І в тебе ціна знайшла? Та при чому то? Що він тобі запропонував? Шо? Гроші, да, воду, а? Шо? Гарячу воду! Ух, ніхто собі! Ага! Ти що, йому душу продав? Я його все одно засиплю. Та стій, я сказав, стій! Стій, ні! Тільки через мій труп, все! Так, зачекай. Та як же ж так, ми ж людям пообіцяли, а? Та як я у цій бабусі в очі дивитись буду, а? І ти пропонуєш от в останню хвилину всіх обмануть? Ласкаво просимо в клуб. Ай! Замовкнись! Все, я його засипаю. Ні, я сказав, Саня, все, тільки через мій труп, я сказав, все! Ти що, ладен померти от через це гімно? Та не через це, ну, в смислі не через нього. Через майбутнє. Хай не своє, а своїх дітей. Хай хоч вони дізнаються, що таке гарячий душ зранку. Не буде в тебе ніякої гарячої води, не буде, і ти обману. Та, може цієї гарячої води взагалі не існує, розумієш? Може ці от начальники ЖЕКу придумали таку красиву легенду про гарячу воду, а її ніколи не було, розумієш? І ми просто взяли і повірили, розвісили вуха і повірили їм. Не знаю, він мені обіцяв клуб взяти, воду гарячу там обіцяв. Ну не віриш мені? Зателефонуй додому, перевір. Давай. А я от позвоню зараз. Позвоню. От позвоню зараз жінці і її зараз запитаю. А, Алло, кохана, привіт. Цей, біжи і глянь там, чи є вода гаряча. Нема? Що? І холодна пропала? Я вам, падлюки, ще й опалення перекрию, якщо у мене не витягне. Падло таке. У мене тут цих лентілів повно. Собака. Я зараз весь район в кулаці тримаю. Я ж тобі казав, що йому на нас пофіг. Давай, засипай його. Стояти! Давай. Та ви хоч знаєте, кого ви засипати зібралися, а? Ви хоч розумієте, що я за людина? Та ви без мене в туалет сходити не можете. Я ваш повелитель, я ваш, ха-ха, посейдон! Хочете гарячу воду? Добре, буде вам гаряча вода. А ну нагнись, я скажу, як вам включається. Нижче. Фух! Скупався! Оце вся гаряча вода, яку ви будете мати. Ясно вам? Все! Ясно! Все, ти дострибав! Все, давай! Люди! Люди, рятуйте! Люди! Любий! Любий, ти тут! Любий! Так, моя Люба, так! Погана сія! Я вибачаюся, ви хто? Я жінка його! Любий, це точно ти, так? Так, сія, витягуй мене швидше, давай! Слава Богу! Слава Богу! Нарешті нас люди перестануть ненавидіти. Сино! Неси лопату, допомагай дядям! Що ви стоїте? Люди, що ви робите? Стоїмо! Ну що, як я раз оступився, ти на мене вбивати чи що? Ну, вибачте мене. Ну, я все зроблю для вас, щоб ви були щасливі. От, ви мені вірите? От свинюка зажрана, а? Звідки в тебе там піаніно? Ух ти ж, привіт!